І зараз про актуальні взагалі новини і про актуальний стан мереж мобільних операторів, про виклики перед зв'язківцями. Ми поговоримо з головою Держспецзв'язку. З нами на прямому зв'язку пан Юрій Щиголя. Пане Юрію, доброго дня. Доброго дня, слава Україні. В прямому ефірі телеканал 1+1. Скажіть, будь ласка, яким чином відбувається відновлення зв'язку на щойно звільнених територіях? Ні для кого не секрет, що найперше, що намагаються вразити наші вороги, це зв'язок і електроенергія. Тому відновлення зв'язку і донесення правдивої інформації до наших громадян – це є першочерговим завданням. Як ми вже неодноразово публікували, навіть одразу після обстрілів, наші фахівці, фахівці мобільних операторів, фахівці взагалі всієї телеком-індустрії відновлюють зв'язок на колишніх захоплених територіях. І ми можемо сказати, що роблять це вони самовідвержено. І на сьогодні практично по всій країні, навіть там, де було недавно захоплені території, зв'язок є, зв'язок надійний. Не такої якості, як це було до війни, але ми найближчим часом це швидко відновлюємо. Тому що оператори, по-перше, об'єднались між собою, допомагають одне одному, навіть вчорашні колишні конкуренти відновлюють зв'язок одне одного для того, щоб забезпечити якісну комунікацію наших громадян. Пане Юрію, ми от знаємо, що російські військові хакери постійно атакують облікові записи, намагаються їх використати якось в своїх цілях. Як ви захищаєте облікові записи працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних установ? По-перше, захист облікових даних і особистих даних і працівників об'єктів критичної інфраструктури – це відповідальність кожного, і кожен повинен розуміти, що в країні відбувається війна, і вони становлять першочерговий інтерес для ворога. Тому необхідно встановлювати там подвійну аутентифікацію, максимально захищати, складні паролі встановлювати як на пошті, так і на всіх застосунках. Убезпечувати свої пристрої від того, щоб до них отримав доступ хтось сторонній. І ці всі ці рекомендації ми надаємо і об'єктам критичної інфраструктури, органам державної влади, і в свою чергу контролюємо їх виконання. Ну і також, як показала ця війна, кібератаки – це теж дуже потужний вид зброї. Ми знаємо, що при Держспецзв'язку існує така команда спеціального реагування на оці кібератаки CERT.UA. З якими викликами взагалі зараз зіштовхуються спеціалісти в цієї команди CERT.UA? Від початку відкритої агресії Російської Федерації, трошки більше 2 місяців тому, ми бачимо зростання кібератак практично в 3 рази по порівнянні з аналогічним періодом. Атакують телекомунікації, атакують енергетику, атакують об'єкти критичної інфраструктури. І завдяки там професійній роботі як команди CERT.UA, так і всіх органів, які до цього доєдналися і виконують свої завдання, це Служба безпеки, кіберполіція, Міністерство цифрової трансформації, Національний координаційний центр, наші всі фахівці практично 24/7 справляються з цими атаками, і ми можемо стверджувати, що від початку збройної агресії кібератак, які б досягли своєї кінцевої мети, це тобто завдати шкоди критичній інфраструктурі, завдати шкоди громадянам, реалізовано не було. Тому і команда CERT.UA в тому числі виконує свої завдання 24/7 і воює на своєму кіберфронті. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, із вашого досвіду за останні 2 місяці українці, яких найбільш поширених помилок припускалися при спробі захистити свої персональні дані? Якщо ми будемо говорити про захоплені території, там, наскільки б не був наш ворог тупим, їх солдати, але вони ніколи в житті не повірять, що українці не користуються мобільними телефонами. Тому я б радив в першу чергу захищати свій пристрій, тобто його сховати, свій основний пристрій, і мати резервний, якщо, не дай Боже, ви опинитесь на тимчасово захопленій території, який можна буде видати загарбникам і пояснити їм, що це ваш основний пристрій. При цьому на ньому необхідно розмістити кілька фотографій свого життя, які не компрометують вас. Якщо ви, в свою чергу, допомагаєте українським збройним силам і передаєте інформацію щодо їх дислокації, то одразу видаляйте ці фотографії, тому що це неодноразово ставало саме проблемою при захопленні території. І також майте завжди якийсь заряджений павербанк, який стане резервним джерелом електроживлення, оскільки як зв'язок, так і електроенергетика є основними цілями на захоплених територіях нашого ворога.
Ну і от з приводу порад на телеграм-каналі Держспецзв'язку, от ви постійно публікуєте такі поради у вигляді інфографіки. То як, наприклад, економити режим батареї, то ще щось, ще щось. А зараз минулого тижня був збій в мережі одного з великих мобільних операторів. Що ви порадите, коли без мобільного телефона ми почуваємо себе зараз як без рук? Що ви порадите, коли от пропадає мобільний зв'язок? Як залишатися на зв'язку? Ну, для унеможливлення таких ситуацій, як була минулого тижня, майте резервну картку, оскільки там збій був не через кібератаку чи якісь пошкодження ворогом. Це була збій в програмному забезпеченні, тому найосновніше це майте просто резервний канал зв'язку. І не виключно мобільний, це і стаціонарний може бути, і будь-який інший вид зв'язку, який допоможе вам знайти своїх родичів чи знайти своїх близьких. І повідомити про свої про ДЛ. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, з одного боку, ви максимально і нас закликаєте, і самі намагаєтесь допомогти нам захистити свої персональні дані. Великі компанії повідомляють, зокрема, мені здається, напередодні один великий український банк повідомив про те, що переніс за межі України якраз і всю інформацію про своїх клієнтів. Наскільки це захистить наші дані, і наскільки вам легше буде забезпечувати цей захист за межами країни? Ну, враховуючи війну в Україні, було прийнято рішення спільно з Міністерством цифрової трансформації і видано ряд нормативних актів, які дозволили зберігати копії і певні дані українців за межами країни. Це виключна позиція на період воєнних дій, щоб ворог не зміг захопити або знищити дані українців. Тому вони знаходяться в надійних місцях, надійно захищених і також контролюються нашими фахівцями, так само, як і на території України. От продовжуючи тему Міністерства цифрових трансформацій, буквально півтора тижні тому компанія Starlink, це компанія Ілона Маска, яка надає доступ до надшвидкісного супутникового інтернету, заявила про те, що відкриватиме офіс в Україні. Які бонуси це відкриває для нас? Ну, компанія SpaceX вже відкрила офіс в Україні завдяки злагодженій роботі і офісу віце-прем'єра Федорова, і нашого національного регулятора. Найближчим часом вони отримують всі необхідні дозволи для надання послуг в частотному ресурсі, будуть повноцінним оператором. Це, по-перше, найбільш сучасна технологія на сьогоднішній день, яка дозволяє забезпечити зв'язком на будь-якій території, де його до цього не було або де його немає. При цьому, так, це не дешева послуга, але враховуючи, що нічого сучасне не є дешевим, це вихід із ситуації, коли потрібно забезпечити зв'язком наших громадян. А наскільки велика зараз мережа Starlink взагалі в Україні? Про це можна говорити чи ні? Ну, скажімо так, понад 10 тисяч терміналів, точну цифру не буду говорити, але їх надзвичайно багато в Україні, і вони працюють на благо наших громадян, критичної інфраструктури і управління взагалі державою в цей час. А от, наприклад, ситуація в Одесі. Ми очікуємо 2 травня, ну, так кожен рік відбувається, що там якісь провокації в Одесі відбуваються. І знаємо, що ці диверсанти, вони постійно користуються такими анонімними телеграм-каналами. Чи ви відслідковуєте взагалі діяльність диверсантів в цих телеграм-каналах або в інших засобах зв'язку? І чи є там якась активність зараз в Одесі, чи немає? Ну, дивіться, говорити про їх якісь плани, ну, дуже складно, вони абсолютно неадекватний народ, тому що вони собі планують, більше знають наші розвідувальні органи. Наша служба займається саме захистом даних державних, захистом державних реєстрів і взагалі захистом інформації. Відповідно до цим іншими питаннями займаються правоохоронні органи, я думаю, що вони володіють більш точною інформацією щодо цього. При цьому точно можу сказати, що Збройні Сили не допустять таких ситуацій, які можуть спровокувати чи в Одесі, чи в будь-якому місці України якісь диверсійно-розвідувальні групи. Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку, був гостем прямого ефіру «1+1».